Майже кожна 30-та дитина в Україні народжується раніше терміну. Таку невтішну статистику наводить Мінохорони здоров'я. Ці діти мають великий ризик виникнення хвороб, затримки фізичного та психічного розвитку. Рятують крихітних запоріжців медики 5-ї дитячої лікарні. Для потреб відділення інтенсивної терапії новонароджених придбали нове обладнання. Термо-кювези розраховані на діточок масою від 500 грамів. Всі кювези виконують функцію нагріва і увлажнення. Эти два выполняют еще дозированную подачу кислорода. Это важно для детей, которые особенно недоношенные, маловесные. Це лікарняне відділення відремонтоване за всіма необхідними санітарними нормами. Укомплектоване апаратами штучної вентиляції легенів та переважною більшістю медикаментів. На ці потреби місто виділяє кошти в рамках програми підтримки материнства і дитинства. Протягом найближчих років відділення поповниться іншим життєво важливим обладнанням. Это 1,2 миллиона гривен на приобретение двух инкубаторов, которых мы еще планируем сюда приобрести 4. Здесь, конечно же, надо полагаться и на квалификацию врача, но и на аппаратуру. Поэтому будем продолжать. Обсудили сегодня с руководством больницы отделения те планы. И я думаю, что за будущие 2 года это отделение мы видим, и это по силам бюджету городському привести в повний порядок. 5-та дитяча лікарня на сьогодні є найбільшим медзакладом обласного центру з розгалуженою системою допомоги вузьких спеціалістів сучасних лабораторних досліджень. В перспективі заклад планують перетворити на центр інтенсивного лікування в Запорізькому госпітальному окрузі. Ці два бокси були 2 роки тому назад відремонтовані згідно всім санітарно-будівельним нормам, згідно медичним стандартам і з можливістю безперервного інфрачервоного і бактерицидної дії спеціальних ламп. Під час бактерицидного процесу можна працювати персоналу у кімнаті, де знаходиться лікувальна зона. Черговий реанімобіль повністю обладнаний для перевезення маленьких пацієнтів. Його вже відправляють до перинатального центру. Звідти привезуть щойно народжених недоношених двійняток. Саме для них готують нові термокювези, аби малеча підростала та лікувалася, а ще якомога швидше потрапила до маминих обіймів. Світлана Познякова, Юрій Поворознюк, телеканал Z.